Вітаю вас, любі глядачі! Намагаюся потрохи повертатися до в'язання іграшок, і сьогодні хочу показати вам, як зв'язати ось такі маленькі квіточки. Мені вони потрібні для нової іграшки, на яку я, сподіваюся, незабаром вийде майстер-клас у моєму інстаграм. Посилання я залишу в описі до цього відео. Але також ці квіточки можна використовувати для дитячих прикрас для волосся, одягу, листівок тощо. В'яжуться вони дуже швидко і просто, тож розпочнемо. Нам потрібна пряжа, бажано не пухнаста, бавовняна. У мене це газал Baby Cotton. І також гачок відповідного розміру. Я використовую гачок 1,6 мм. Закріплюємо нитку на гачку, роблячи першу петлю. І прив'язуємо одну петлю. Тепер прив'язуємо ще 5 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. У першу петлю ми заводимо гачок і прив'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Далі прив'язуємо 5 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову у ту саму першу петлю прив'язуємо з'єднувальний стовпчик. Наступні пелюстки продовжуємо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. У першу з'єднувальний стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов у ту саму найпершу петлю. І в нас вже формується середина квітки. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І знову з'єднувальний стовпчик. Тепер ми витягуємо нитку, заводимо гачок у середину квіточки зі зворотнього боку, підхоплюємо петлю і витягуємо робочу нитку на зворотню сторону квітки. Ось так. Тепер прив'язуємо повітряну петлю, витягуємо ниточку, обрізаємо і затягуємо. Підтягуємо всі ниточки, розправляємо пелюстки і в нас виходить акуратна маленька квіточка з обома кінцями на зворотному боці, за який тепер можна цю квітку прикріпити до вашого виробу. Пропоную прив'язати ще раз. Можемо тепер у червоному кольорі. Робимо першу петлю і прив'язуємо одну повітряну. Тепер в'яжемо ще 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. У першу петлю прив'язуємо з'єднувальний стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять.
у ту саму петлю з'єднувальний. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'єднувальний. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'єднувальний. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'єднувальний стовпчик. І вже п'ять пелюсток в нас є. Витягуємо нитку. Заводимо гачок зі зворотнього боку. Протягуємо на зворотній бік робочу нитку. Повітряна петля. Обрізаємо. І затягуємо. Розправляємо пелюстки. І ось ще одна квіточка в нас готова. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую за перегляд і бажаю нам всім мирного неба.